призначення Кременчука Олександра Олександровича головою Хмельницької обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Народні депутати від Хмельниччини, представники місцевих осередків політичних партій, працівники структурних підрозділів облдержадміністрації вітають нового керівника області. Інформація коротка, був на Майдані, зарекомендував себе гарно. Щоправда, таке кадрове призначення не до смаку громадським активістам краю. Вони, виявляється, висловили свої застереження щодо кандидатури Олександра Корнійчука президенту України. За відсутністю реакції змусили вислухати свої претензії у будинку рад першого заступника глави президентської адміністрації. Ми лист вам написали, ви його читали? Від 700 громадських організацій написали. Ви гараптайте кілик. Ми вас заховали, президенту навіть не показали. Совісті вас нема. Він сьогодні питає, розказує. Ти комілик, кому це розказує? Чоловіче добре. Пристрасті розпалюються. Віталій Ковальчук віддувається за всіх. Новий губернатор у суперечках участі не бере. 42-річний військовий інженер, народний депутат 7-го скликання і очільник обласного осередку партії «УДАР» Олександр Корнійчук за 15 хвилин до цього висловив сподівання на конструктивну співпрацю в краї. Це призначення не є для мене якоюсь нагородою, а великим іспитом та відповідальністю за область та рівень життя її мешканців. Тому буду працювати так, аби відчувати кожну проблему, з якою стикаються мої земляки. Приділити максимальну увагу учасникам антитерористичної операції, які повертаються з фронту додому, а ще активізувати процес децентралізації в краї та налагодити систему надання якісних адміністративних послуг населенню. Про такі першочергові завдання президента країни владі на місцях розповів представник адміністрації Порошенка. Одне з перших завдань, з яким буде оцінювати військову увагу з державної адміністрації, це місця регіональної рідня неповідського слова, це залучення освіти. Це знаходження альтернативи для місцевих потужних підприємств, визнаних тим, що Росія почала проти нас тільки військову економічну агресію. Призначення нового губернатора громадські активісти Хмельниччини вважають непрозорим, а ще сумніваються у результативній роботі нової владної команди в краї. 4 місяці область була без голови адміністрації, і тут вдруг за 2 дні до того, як вступає в силу закон про державну службу, призначається голова. Ми розуміємо, що цю людину хотіли вивести з-під проходження конкурсу. І там є відповідні вимоги щодо цього. На нашу думку, що стиль Олександра Олександровича, він буде, напевно, що аналогічний стилю, який був його протеже Прус Леонід Іванович свого часу, де було закритий кабінет, закривався, де громадськість не могла зайти. Тоді громадські вчиняли якісь дії, щоб все-таки попасти в кабінет, скажімо, от далі на швабру закривалося, ну грубо говоря, і виникало протистояння. Ми не хочемо цього. Отже, кажуть, перший млинець грудкою, тому прогнозувати, як запрацює новий керманич в області, поки зарано. Але ударівцям, мабуть, на Хмельниччині не щастить, бо зі свого урочистого представлення на посаді Олександру Корнійчуку довелося виходити через запасний вихід. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.